Прошу підтримати та проголосувати. Рішення не прийнято. Четвер, 19 грудня. Парламент намагається легалізувати азартні ігри. В першому ж читанні провал законопроєкту. Вивести з тіні гральний бізнес обіцяв президент Зеленський. На провальне голосування відреагував емоційно. Не хочете грати за прозорими правилами? Не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет? Ну що ж, давайте по-іншому. Від сьогодні негайно закриваємо всі гральні зали. Думайте. Наступний крок – постанова Кабміну. Вона забороняє гральні зали під виглядом державних лотерей. Саме за такою схемою донедавна працювали ці заклади в Україні. З цього державний бюджет не отримав ні копійки. За нашими підрахунками, в Україні таких більше 8 тисяч. Ми розуміємо, що для цього потрібен певний час, але ми виставили дуже жорсткі дедлайни. І я впевнений в тому, що ці органи, Національна поліція України і податкова міліція, які мають достатні повноваження, несуть відповідальність за те, щоб ця біда з українських вулиць зникла якомога швидше. На Дніпропетровщині блокували діяльність мережі залів гральних автоматів. Правоохоронці провели спільну спецоперацію. Вони відпрацювали понад 300 адрес, де був доступ до азартних ігор. Під час обшуків вилучили майже 2,5 тисячі комп'ютерів, більше ніж 100 ігрових автоматів та гроші. Тривають слідчі дії. Всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби та інше повинні бути зачинені. Ми проїхалися вулицями Дніпра та перевірили, чи дійсно гральні заклади зачинено. За годину обійшли з десяток осередків. Двері зачинені, рекламні вивіски заклеєні. В одному з закладів відчинили та, оглядівши камери, сховалися. Ми викликаємо поліцію. Техніки взагалі ніякої немає. Согласно статті 40 закону України про нацполіцію, поліції велась повністю постійна зйомка, техніки внутрі немає, ігрові автомати не виявлені. Законопроєкт про легалізацію азартного бізнесу народні депутати відправили на доопрацювання, а поки що гральні зали мають залишатися під замком. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».